На цій території проживали і розміщувалися російські війська. Орієнтовно десь було їх тут від 2 до 3 тисяч, дуже багато техніки стояло. Тут дуже багато скла, металу, алюмінію. Сосновий ліс на межі з Чорнобильською зоною торік у березні окупанти використовували цю територію як військовий польовий табір. Бачите, переживали за свою безпеку, бо де в один шар перекриття, а де і в 3 шари перекриття. В нашому лісовому господарстві техніка, яка була в наявності, була викрадена або розібрана. Знімали що? Мотори, якісь комплектуючі, навісне, резину. Підрозділи російської армії базувалися тут 3 тижні, каже Костянтин. Наприкінці березня втекли під щільними ударами нашої артилерії. Втім, залишили по собі чимало смертоносних пасток. А не вистачає піротехнічних груп, які проводять розмінування. Через те, що серед дерев рашисти залишили багато мін, тисячі гектарів зелених зон не отримують належного догляду, каже лісничий. Боротьба зі шкідниками та лісовими пожежами нині майже неможливі. По нашій філії пройшло більше 1000 гектарів. Це дуже багато. Це для лісників, мабуть, найболючіше, що ти бачиш, що ти можеш зробити. Але нічого не можеш подіяти, бо територія замінована. Війна – це колосальний удар по лісах. А майже 1/3 лісів нашої країни була охоплена боями там різної інтенсивності. Сьогодні вже майже 200 тисяч гектарів – це ідентифіковано замінованих. Лісівники очікують найбільш інтенсивну підтримку від закордонних піротехніків та екологів. Взялися самотужки створювати ось такі острівки лісової безпеки біля доріг. Всі бажаючі можуть тут подихати свіжим повітрям без ризику натрапити на міну чи розтяжку. Ми тут працюємо і відпочиваємо одночасно. Тобто зранку ми планували йти в садочок, але Олександр не схотів. Тому вирішили і попрацювати, якось виїхати і подивитись мультики. Цей невеличкий рекреаційний пункт під Житомиром доступний для всіх. Жодних вхідних квитків. Є навіть дрова для вогнища. В холодну пору року тут можна розводити вогнище і зігріватися при відпочинку. Також є мангальна зона, вода, вбиральня. В вихідні дні їдуть люди навіть здалеку, відпочивають повний аншлаг, немає навіть вільних місць. Втім, ліс – це не лише про відпочинок. Напередодні опалювального сезону головне завдання працівників лісгоспів – забезпечити дровами військових, що живуть у бліндажах, а також лікарні, школи та домівки людей, що опалюються твердим паливом. У цьому цеху основне навантаження бере на себе верстат «Дровокол». Кожен стовбур треба розпилити та розколоти. Працюю на цьому заводі вже 23 роки. Чоловік Надії зараз на фронті. Про заготівлю дров на зиму жінка піклується сама. Мені такі треба 4 піддони. 4 отаких на зиму? Да. Ну, дивлячись, яка буде зима. Як холодно, то трошки більше треба, щоб було. Якщо тепліше, то менше. Один такий контейнер дров коштує близько 3,5 тисяч гривень. Надія порахувала, їй треба витратити до 15 тисяч, аби вистачило на зиму. Втім, сума жінку не лякає. Заробітна плата у нас достойна. У нас середня заробітна плата 26 тисяч. Ми суттєво збільшили заробітні плати, навіть попри всі фінансові, скажімо так, несприятливі умови, які сьогодні є на ринку деревини і в цілому в нас країні. Занедавна там всі лісгоспи місті взяти, вони отримували десь в межах там 200 мільйонів прибутку. Тільки за 8 місяців цього року ДП «Ліси України» при падаючому ринку, при обмеженій логістиці, при майже 1 мільйону виведених із-за там окупації, замінування там військових дій території лісів, нам вдалося отримати майже 2 мільярда прибутку. Фінансові успіхи, наголошує керівник Держпідприємства «Ліси України», лише один із результатів реформи, що розпочалася рік тому. Тоді було об'єднано понад 200 лісництв країни в єдине підприємство. Правоохоронці активізували боротьбу з незаконними рубками та нелегальним збутом, а лісівники прискорили процеси відновлення зелених територій. На тих землях, де ведемо господарювання, обов'язково там на головному користуванні, ми ведемо лісовідновлення. 100% всіх площ засаджується лісовими культурами.
Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».